Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями. Подіями за останню добу цього тижня та аналізуємо політичні події у світі. Так, вчора ввечері перша леді Олена Зеленська прибула з візитом до США. Вона вже зустрілася з держсекретарем США Ентоні Блінкеном та виступить перед Конгресом. Олена повідомила, що прибула до США на запрошення першої леді Джил Байден. Тому це співпраця перших леді дуже важлива та дуже дієва. США також повідомили Україні хороші новини. Перед зустрічю «Рамштайн-4» міністр оборони України Олексій Резніков у своєму твіттері, цитую, пише: «Я обговорив з нашим великим другом Ллойдом Остіном майбутню зустріч в рамках Рамштайну. Ми погодили порядок денний, поділилися інформацією про контроль над озброєннями, які вже прибули в Україну, та інші, які ще будуть. Також Ллойд Остін має деякі хороші новини, але деталі з'являться дещо пізніше». Нагадаю, наступна зустріч контактної групи із оборони України «Рамштайн-4» відбудеться завтра, 20 липня. Мабуть, якихось ще ніштяків нам військових додадуть. І якраз напередодні голова МЗС Литви Габрєлюс Ландсбергіс закликав Захід наростити постачання зброї в Україну. Дуже влучно сказав, до речі, Ландсбергіс, цитую: «Оскільки Брюссель йде у відпустку, саме час нагадати, що російські військові не планують брати вихідних від подальшого нападу на Україну. Тому давайте дамо ще більше зброї». Дякуємо, давайте. Тим часом президент Зеленський провів розмову із президентом Бразилії Жааром Болсонару. Лідери країн обговорили ситуацію на фронті та необхідність експорту українського зерна для протидії можливості глобальної продовольчої кризи. І це все. Нагадаю, минулого тижня ми вже повідомляли про гучні заяви Болсонару, що він та його знання є, як припинити війну. Та він планував передати ці знання тільки віч-навіч нашому президентові при спілкуванні. Але щось пішло не так. Вже помакронів. Більш досвідчені політики таких заяв не роблять, бо розуміють, з ким мають справу. Так, міністр сільського господарства Німеччини Джем Оздемір висловився щодо переговорів з Московією. «Я не думаю, що зерновий коридор між Україною та Росією можливий». Ну, зрозуміло. Слова Путіна не варті паперу, на якому написані. Якщо ви всі ще вірите в його слова, можете з таким же успіхом повірити в Санта-Клауса чи Великого Кролика. Приблизно такий самий рівень серйозності та достовірності його обіцянок. Зрозуміло. Вже усьому світу зрозуміло, що їм не можна вірити. Тим часом голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Азербайджану Ільхам Алієв підписали меморандум про енергетичну співпрацю. Енергетична співпраця – меморандум, документ, якому йдеться про подвоєння потужностей південного газового коридору. Очікується, що імпорт азербайджанського газу до Євросоюзу до 2027 року зросте до 20 мільярдів кубометрів на рік. Це такий дієвий видобуток та дієва підтримка. І ще одне, як кажуть, біда прийшла для Ракшан, звідки не чекали. Спікер батальйону імені шейха Мансура Іслам Белокіїв заявив, що ічкерці розпочали підготовку до бойових дій у Чечні. Ічкерія розділена на 3 фронти та 16 секторів. Йде інтенсивне збирання інформації щодо місць дислокації рашистів для потужних атак. Це заява офіційна. Республіку Ічкерія ми розбили на 3 фронти і 16 секторів відповідно. В кожному із цих секторів ми почали планомірну роботу з місцевим населенням для виявлення вражеської дислокації, путей передвіження, типу вооружений, кількість людей і техніки. Нам також відомі вражеські позиції, бази російські. Ми знаємо даже, скільки поваров працює на той или іной базі. Да, є у нас проблеми, да, є ще нерішені моменти.
Но мы над ними работаем. И, иншаллах, у нас будет в этом успех по воле Всевышнего. Я вважаю, що вони вирішать свої питання з ракшанами. Тому, як кажуть у нас, доброго дня, нового фронту не хотите? Ну, це тиждень почався зі змін у високих представницьких кругах не тільки в Україні, та ще і в інших країнах. Так, повідомляючи, голова Китаю Сі Цзіньпін змінив послів у різних країнах світу, зокрема в Африці. Чому це важливо? Зокрема, були призначені посли в Алжирі, Нікарагуа, Кабо-Верді та Африканському Союзі. Призначення було здійснено відповідно до рішення постійного комітету всекитайських зборів народних представників. Йдеться у офіційній заяві найвищого законодавчого органу Китаю. Під час протистояння із Заходом в Африці Китай проводить економічну експансію, а Російську Федерацію використовують для військово-політичного втручання до африканських країн. У той же час Китай готує основу для заміщення цих позицій РФІ в усій Африці. Нагадаємо, Росія призначила минулого року послом у Кабо-Верді таку собі Наталю Поклонську. Пам'ятаєте? Та Поклонська. Проте пізніше відкликала її кандидатуру. Ну, мабуть, призначення Поклонської послом у Кабо-Верді аналітики пов'язували з бажанням Росії посилити свій вплив на островах, ну, більше островах, відомих торговлею кокаїном. Ну, а тим часом Ортега, Нікарагуа, Даніель Ортега, президент, дозволив Росії вводити війська, кораблі та літаки в країну, в свою країну, під виглядом гуманітарних цілей. Які там, мабуть, будуть у них цілі, незрозуміло. Ну, і сьогодні надійшла інформація, що сам Путін прилетів до Ірану. Поки Захід обрушує на РФ купу санкцій, Путін прагне зміцнити зв'язки з Тегераном, який також є об'єктом жорстких санкцій США та потенційним військовим та торговим партнером РФ. Джерела зазначають, що візит Путіна до Ірану, який викликав велике занепокоєння, більш стосується питань економіки та безпеки. Ну, питаються з кимось хоч спілкуватися, ще хтось їх приймає. А тим часом санкції тривають. Разом з введенням головного вже 7-го пакету санкцій продовжуються і більш персоналізовані заходи. Так, повідомлення The Guardian щодо ЄС, чергових санкцій на російський Сбербанк та любих друзів-байкерів. Путіна, друзів-байкерів, ось тих вовків. Європейський Союз розширив список підсанкційних особ і компаній. Чорну мітку цього разу отримали найбільша російська фінансова установа Сбербанк, додатково до всіх афілійованих з нею структур, та улюблені байкери Путіна. Відповідно до проєкту документа, який цитуємо The Guardian, Європейський Союз має намір додати найбільший російський банк та усі афілійовані з ним структури та очільника гігантської цинково-мідної корпорації УГМК до свого чорного списку – осіб і компаній, звинувачених у підтримці вторгнення РФ в Україну. Зрозуміло. Крім того, до нового пакету санкцій Євросоюзу потраплять ще і актори. Ось ті актори, які зіграли вже, мабуть, усіх персонажей. Це Сергій Безруков, Володимир Машков, а також відомий на увесь світ мер Москви Сергій Собянін. Тим часом надійшла і гарна новина щодо постачання російської нафти до Китаю та Індії, яка обрушилась. Постачання обрушилось російської нафти до Китаю та Індії, бо мали на меті змінити європейські закупівлі. Після введення нафтового ембарго це зменшення відбулося майже на 30%, порівняно з липнем, коли пік прийшовся. Видобутку та продажі нефті на ці країни. Це пише Bloomberg з посиланням на дані торгівельної статистики. Як зазначає видання, падіння експорту одразу на 30% свідчить про те, що Китай та індійські ринки не зможуть замінити Росії європейські ринки після санкцій. Тому що і морські перевезення червня також постійно знижуються, обсяги перевезень, хоча Росія досі намагається якось тривати це та знайти нових покупців на свою нафту. Дякуємо. Це підтримка також зрозуміла після поїздки туди на Близький Схід очільника США.
А у Франції знайшли заміну російським туристам. На популярних курортах у Франції знайшли заміну російським туристам. Тепер Україну їздять активно, як раніше, американці. Про це повідомляє американський телеканал CNN. Зазначається, що громадяни США дедалі частіше обирають для подорожі Париж та Французьку Рив'єру для відпочинку через вигідний курс долара, який практично зрівнявся з курсом євро. За даними американського порталу Cake.com, проаналізувавши статистику бронювань, експерти дійшли висновку, що показники повернулися до доковідного рівня 2019 року. Так, у більшості готелів частка американських туристів за червень зросла до 42% від решти мандрівників з усього світу. Ну, як там кажуть росіянці, незамінімих нет, ось і вас вже замінили. Підтримка. Підтримка кожного дня триває. Так, Норвегія приєдналася до флешмобу та розпочала збір на Байрактар для України. Ініціатори збору закликають не відставати від Польщі та Литви і також хочуть подарувати українському народові цю чудову бойову пташку. Тим часом, водночас, сама компанія-виробник Байкар Майкіна не продаватиме свої безпілотники Байрактар ТБ-2 Росії. Про це заявив генеральний директор компанії Халюк Байрактар в ефірі американської компанії CNN. Ну, що ж ви хотіли? Намагатися поставити весь світ на коліна, а потім очікувати нормального відношення? Ні, Байрактар і тільки нам. Проти вас. Дякуємо, Байрактар. Ну, також є допомога і зі знаком мінус, тому що дуже вони нейтральні. Так, Швейцарія не буде лікувати поранених українських військових. Про це повідомило видання «Swiss.info». Запит на допомогу українським військовим зробив підрозділ НАТО. Проте Швейцарія відмовилась, так як побоюється, що лікування поранених українських солдатів буде суперечити її статусу нейтралітету. Вони настільки нейтральні, що Nestlé досі працює в Ерефії. Яка собі нейтральність, незрозуміла. Ну, тим часом повідомлення ще і від міської ради Нью-Йорку, яка патрулювала росіян, також патрулювала. Міська влада Нью-Йорку схвалила законопроект про перейменування перехрестя проспектів Брайтон-Біч-Авеню та Коні-Айленд-Авеню у Брукліні на український шлях. Про це повідомив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. Згідно з законопроектом, також буде перейменована декілька вулиць. Woodside Avenue між 76 та 79 вулицями в Квінсі на маленький Таїланд, тому що це район добре відомий у всьому місті та світі завдяки великій кількості етнічних мешканців тайських ресторанів та інших підприємств тайського напрямку. Також Рада схвалила перейменування Макдональда і Черча в Брукліні на маленьку Бангладеш. Загалом законопроект торкнувся 78 магістралей та громадських міст по всьому місту Нью-Йорку. Він буде відправлений після обговорення меру Еріку Адамсу для остаточного затвердження. Ну, не тільки ж нам топоніми міняти, ще й в Нью-Йорку вже міняти будемо. А ось в Азербайджані, окрім топонімів, вже навіть на весіллях лунають українські пісні. На весіллі в Баку виконали «Ой, у лузі червона калина». Це відео виклав в своїй соцмережі посол України в Азербайджані Владислав Каневський. Азербайджан, дякуємо. Ви на світлій стороні. Наші пісні, наш дух підтримує увесь світ. Ну, тим часом відомі особистості та зірки. Ну, ми вже писали про Боріса Джонсона, ви знаєте, але ж, ви що, списали нашого друга Джонсонюка? А не варто було. Здається, у нас з'являється новий призрак Києва. Тепер це Борис Джонсонюк. Він опублікував відео польоту як другий пілот на винищувачі. Ну, якщо серйозно, то екс-прем'єр Британії полетів другим пілотом на винищувачі. Наголошується, що маневри пройшли минулого тижня. На оприлюдненому ролику видно, як поруч із винищувачем, у якому перебуває Борис Джонсон, у повітрі заправляється літак. До речі, роз ЗМІ вже написали, що він летить бомбить Донбас. Мабуть, так.
наративи та пропаганда буде дійсна, дієва. Це наш любий друже, давній друже, ширий британець Джон Сонюк. Дякуємо. Відомий французький актор Ален Делон прочитав вірші Тараса Шевченка у рамках проєкту «Солідарності з Україною», запущеного посольством України у Франції та журналістською командою «Вірджил Кюрил». Ален Делон у посольстві зазначили, що будучи раді вітати Делона з візитом у культурному центрі України у Франції, колись було його паризькою резиденцією. Тому для нього много співпадінь з нашою країною. Ну, а що там на Рашці? Що там у кацапів? Тим часом на Росії оштрафували сам Google. Да, на рекордну суму. Ну, мабуть, намагаються, точніше, штрафувати. Бо в них там свій якийсь кардебалет, самі не розуміють, що вигадують. Успішно долають усі проїски ворогів. Відео про це розмістило видання Reuters. Весь світ розуміє, що відбувається. Ну, вони там просто в шоці. Отже, в РФ Московський суд призначив Google оборотний штраф у 21 мільярд рублів за повторне вилучення з YouTube забороненої в Росії інформації. Така формулювання. Як заявили в суді, це 10% виручки Google та афілійованих осіб на території Росії. Якщо рішення суду витримає апеляцію, це буде вже другий оборотний штраф для Google в Росії за останній рік. У грудні 2021 року цей же суд ухвалив стягнути з корпорації в Росії близько 7 мільярдів рублів. Ну, про це пише офіційне видання. Компанія безуспішно заперечувала його у суді. Згодом у Роскомнагляді заявили про повне стягнення штрафу з Google. У червні Роскомнагляд склав новий протокол щодо Google за повторне видалення матеріалів на YouTube, в яких виявили недостовірну інформацію про хід спеціальної військової операції в Україні. Ну, мабуть, як і з каналом D1, якому також Роскомнагляд щось там заперечує та присилає. Ну, а в нас сьогодні багато новин про безпілотники, дрони та про інших корисних пташок. Ось і росіянці спробували повторити подвиг українців, які за 3 дні назбирали грошей на 4 байрактари. Але у росіянців завжди щось не так. Збирали гроші на дрони, а тепер збирають на адвокатів. Це була історія така, як у Пскові збирали гроші на квадрокоптери, але вирішили заощадити та купити їх в Естонії. Щоправда, забули про відносини країн та економічні санкції. Зрозуміло, що естонська поліція заарештувала цього гінця за квадрокоптерами за спробу вивезення зброї до ворожої країни. Тепер йдеться про збір на адвокатів. Ну що там, да, псковських крістіян у нас також є родич. У той же час ця погань вже не знає, як виправдовувати свої неймовірні втрати, втрати особового складу. Тому почали балачки про те, що ЗСУ – це армія штучно виведених у біолабораторій чудовиськ. Погляд прямо в очі чудовиську. Я просто чую той регіт, яким буде стояти на позиціях наших хлопців, коли їм про це прочитають. Ну, дійсно кажучи, сон розуму породжує чудовиськ, а не біолабораторії. О, глаза, ой, у страха глаза великі, як то кажуть. Ну, тепер розуміємо, чому буряти щось зволикають та вже валають. Байден, веди війська! Байден, прийди бурятам, допоможи. Активісти з Бурятії попросили Байдена допомогти їм відокремитися від Росії. Представниця Бурятії Раджана Дугар-Депонте, татарин Іршат Хабі та представник фіно-угорського народу Ерзя Віталій Ромашкін влаштували акцію у Вашингтоні з прапорами своїх народів. Коли набридло бути найпопулярнішим добрим в українському чорноземі, то ли вже пішли до демократичних інституцій в інші країни. Ну що ж, не будемо вподобатися ракшанам, іноді буряти – це просто буряти, які, мабуть, даже, да, мають якихось там права голосу. Ну, а нам своє робити, тому черговий кліп від Тараса Боровка, але ж цього разу про нових зірок, які також зажигають зірки, про хаймерси. Хаймерс! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Із Америки приїхав наш надійний побратим, познайомтеся із ним. Хай Марс! В росіян зі сраки дим. Хай Марс!
Ла-ла-ла-ла-ла. Хай Марс! За ракетою ракету на паскудних ворогів випускає весь наш гнів. Хай Марс! Робить все без зайвих слів. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла. Хай Марс! Московити зі снарядами грибуться на складах, коли робить свій бабах. Хай Марс! Наганяє лютий страх. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла. Хай Марс! Розробляють окупанти свої плани у штабах, але чути знов бабах. Хай Марс! Лупить нечисть по зубах. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла-ла. Хай Марс! Окупанти лиш заповнили склади своїм пальним, як вітається із ним. Хай Марс! Підіймає чорний дим. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла. Хай Марс! Не любити московитів і довести нелюбов, помагає знов і знов. Хай Марс! Найточніший орколог. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла-ла. Хай Марс! Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Хай Марс! Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Хай Марс! Тож нам своє робити. Разом з підтримкою всього світу крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.